Кожна людина на думці має кілька найпотаємніших мрій та бажань. І з кожним роком цей список поповнюється і оновлюється. Найкращий час починати мріяти та втілювати задумане – початок року. Тому ми поцікавилися у містян, чого їм хочеться у 2020-му. Скласти ЗНО, поступити в університет. Більше нічого такого. Я також чекаю успішного складання ЗНО і вступу в університет. Але сподіваюся, що такий магічний рік 2020 подарує якісь, можливо, надії на зміни в нашій країні, якісь позитивні. Хоча сумніваємось. Якихось бризгів, шампанського, коротше, щоб була сумасшедша, взагалі, щоб був сумасшедший рік, грошовитий, ну і саме головне – це здоров'я всім і мені, в першу чергу, і всього-всього найкраще, щоб не було ні війн, щоб все було добре, спокійно. Нічого доброго поки що не чекаю. Щоб підняли зарплати і пенсії, оцього я чекаю. А все остальне буде, якщо будуть гроші. Найчастіше люди хочуть миру, щастя та стабільності. Від цього року хотілося б миру в державі. Саме головне – гинуть такі молоді діти. Люди – це саме золоте, що в нас є. І так бездарно пропадають. От що хотілось би. Я нічого від нього не жду. Якщо я буду робити щось робити, то щось і буде. Ну, тобто, чекати якоїсь там мани небесної, я думаю, це глупо. Стабільності. А саме в чому? В роботі, наприклад, щоб людям була робота, щоб люди не виїжджали за границю. Зарплаті. Ну, всьому. Оксана Медведєва, Павло Євтемій. Головні новини Хмельниччини. ТВ7+.